Луганський уікенд рекомендує сучасне та затишне місце відпочинку. Перша в Луганській області міні-пивоварня «Шале». «26 грудня цього року «Шале» святкує свій 5-річний ювілей. Одразу цей комплекс отримав своїх прихильників. Тут є все, що треба для проведення гарного вечора. Вишуканий інтер'єр, затишний літній майданчик, прекрасна кухня, ввічливе обслуговування, можливість відпочити як у тісному колі друзів, так і великою компанією. Наше заведення состоїть з 4 основних залів. Зараз це зимній період, це англійський, український, грецький. І охотничий домик, де можна просто провести уютно, середньої компанії, вечір, або ж свадьби, банкети. Але головною відмінністю комплексу «Шале» є, звичайно, своя власна міні-пивоварня. Повторюємо, перша приватна міні-пивоварня в нашій області. За всіма санітарними нормами. Із найсвіжіших компонентів тут готується найпопулярніший напій. Чоловіки, затямте подих. Все це – майбутнє пиво. Это бродильный цех. Здесь именно пиво, когда сварилось, сверху перекачивается через теплообменник сюда, подается вот в эту емкость танк. Здесь оно задаются дрожжи, я уже задавал. И здесь оно бродит от 6 до 8 дней. Потом меряем отброд. И после отброда, когда сбродило до определенно нужного отброда, мы его с помощью насоса перекачиваем лагерный цех. И там оно уже молодое пиво, именно выставится до готовности, ну, 24 дней. И потом уже непосредственно разливается в кеги, в бутылки и идет на продажу. Коли йде, виник цей популярний напій. Секрети пивоваріння були відомі стародавнім народам – шумерам-індіанцям. А стародавні єгиптяни навіть вважали, що рецепти хмільних напоїв людям дарує не хто-небудь, а сам Осиріс. Відомо, що денний харчовий раціон будівельників єгипетських пірамід складався із цибулі, чеснику, хліба та пива. А у стародавні греки пиво не любили, вважаючи, що це напій жебраків. Більше любили вино, але це, мабуть, тому, що у ті часи ще не було пива «Шале». Ми випускаємо світле, темне, янтарне і екстра. У міні-пивоварні «Шале» ви можете спробувати так зване «живе пиво». Те саме, завдяки якому ви не тільки отримаєте задоволення від напою, а це ще буде корисно для вашого здоров'я. Живое пиво, действительно живое пиво, это то пиво, которое не пастеризовано. В основном берется пиво, доводится до определенной температуры и убивается брожение, и оно хранится долго. А наше действительно живое пиво и хранится определенное до 7 дней, вот потому и у нас оно пользуется спросом большим, действительно, что оно живое. Мы не пастеризуем его. А вы сами пиво любите? Я только свое и пью. Раньше я пил импортное пиво, сейчас пью только свое. Отже, живе пиво та його корисні якості. У пиві великий вміст вітамінів групи Б. Пиво має лікувальний ефект при захворюваннях шлунку та нирок. Надає болезаспокійливий ефект. Але у вживанні пива має бути міра. Берем отбор, пробовать пиво на плотность, сбродило оно или нет, пора его перекачивать в лагерь или нет с бродилки. А сколько дней нужно? 5 дней, это уже 6-й. А как часто вы контролируете качество? Ежедневно, берем отброды, когда подходит определенный брод, мы перекачиваем в лагерь, и оно дображивает там в районе 24 дней. А вы сами пиво любите? Да, очень люблю. Так, зовсім забула. Жінки, різні маски та креми на основі пива
сприяють розгладженню зморшок. Але навіть засоби догляду за шкірою треба робити із живого пива. Живое пиво может храниться при нормальной температуре, которая ей нужна от 2 до 6 градусов, в среднем 7 дней. Но если эту температуру выдерживать, можно и больше немного, но если строго придерживаться этой температуры. Пивоварня «Шале» відома не лише власним пивом високої якості. Сюди приходять за смачною кухнею. М'ясні, рибні страви, блюда на мангалі, бочкові домашні різносоли, спеціальне пивне меню. Не забудьте любителі десертів. Для них фруктові салати, морозиві, торти та тістечка. Але, як то кажуть, краще один раз побачити.